Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск Супер Мамы. У нас сегодня будет третья мама, которая живет дорого-богато, воспитывает так свою дочь. Вот посмотрим, что из этого получилось. Надеюсь, вы не пропускаете выпуски. В конце каждой серии, если уже доступно новое, я оставляю подсказки, а также правильно заглядывайте на мой лайв-канал, потому что там тоже очень много трешняка, который я не выпускаю на этом канале. Чент ТВ Лайв. Ну что, вы готовы? Давайте начинать. Зараз у світ краси та ідеальності запрошує міс Полтава Альона. Мене звати Альона, мені 33 роки. Я багато приймала участі в конкурсах краси. Я міс Полтава, королева Полтавщини. Королева інтелекту. Також я топовий блогер міста Полтави. Ну що, всім привіт, мої дорогенькі. Я вже зібралася, зараз іду на тренування. А після тренування хочу вам зробити огляд. У мене є донька Ліза, якій 9 років, і ми її виховуємо разом ага, з чоловіком. Мужа показали, значить, дуже робити талановита, займається все. Вокалом. Окей, що ж часто ж мужики не хочуть участвувати в проєкті, а тут... Настикою, концерти дома нам влаштовує. Супер! Вау, клас! Ми виховуємо Лізуню в абсолютній любові. Для мене важливо завжди гарно виглядати, бути з макіяжем, з зачіскою, гарно вдягатися. Тому доньку свою виховую я відповідно. Я її воджу до салонів краси, купляю стильний, гарний одяг. Це вона була чорненька, взагалі друге лицо. Ти підеш до школи, давай вирішимо. У тебе дуже гарний смак. Допоможи мені вибрати, будь ласка. Давай, зайка, допоможу. Так, давай. Тобі дуже пасує. Я супермама, тому що я виховую свою доньку як справжню леді. Слідкую за її манерами, за її зовнішністю, і вона бере з мене приклад. Пересвідчитись у досконалості Альониного життя бажає інспекція матусь. Хрена у вас така прямо ета зйомка з вертольотом. Нормально. Ми побачили такі хорови, двохповерховий будинок з такими колонами. Участок большой, глубиня поставлена. Альона з собачкою, така Барбі і її будиночок. Дівчата, привіт. Привіт, Альона. Я дуже рада вас бачити. Ти королева і дом у тебе королевський. Боже, як приємно, дякую. У нас будинок 360 метрів квадратних. Я вас большой запрошую до себе. Ми заходимо, а там просто вау, такий ремонт. Хороший ремонт, да, нічого не скажу. Високі потолки. Дуже гарний дом. Він ще красивіший внутрі, чим знаружі. Люстри мені дуже подобається. Взагалі дизайн дуже такий розкішний, як ти. Впечатляє. Дякую, дівчата. Я трохи підготувала, щоб вас задобрити, по келиху просеко, трошечки закусочки. Спасибо. Давайте, дівчатки, за супермам. Для дівчат я готувалася, щоб все було просто криштально чисто, щоб їм було приємно та смачно. Цей будинок чоловік збудував сам. У мене є своя квартира, але будинок більший, тому, звісно, ми тут живемо. А на кому цей будинок? На чоловіку моєму. Мене теж попугаї зі студії вигнали. Я б не допустила, щоб будинок був записаний на чоловіка. Він завтра її кине, і ці хороми достануться йому. А хто відповідає у родині за фінансові витрати? Я люблю витрачати, вам так скажу. Всі його гроші – це наші гроші, а всі мої гроші – це мої гроші. Круто. А де ж рівноправ'я? Чому тут мужчини не возмущаються? Чому мої – це наша, а її – це її? Ми ж за рівноправ'я! Позиція близька, тому що я вважаю, що рівну долю у сімейний бюджет повинен таки вносити чоловік, а мені потрібно там на якісь манікюрчики, салончики, масажики. І на ці всі моменти теж уходять з того, що я заработав.
Просто у кого-то, ну, девочки сами на это зарабатывают. Лично в моей семье, то есть бюджет наш общий, который зарабатываю я, и все, что требуется, все покупається, делається, і всі щасливі, всі довольні, всі благодарні. Чоловік тебе балує, він дарує тобі подарунки. Він, звісно, дарує на Новий рік айфон, подарував новий, каблучку з діамантом, одяг, сумки, взуття, Луї Вітон, окуляри, Том Форд, часи швейцарські з брилянтом. Такі дівчата, я вважаю, вони є просто як красиве доповнення до багатого чоловіка. Ти чим займаєшся, чи ти є просто содержанка, яка у мужчини на шиї? А жена – це содержанка? Типу? Ладно, я розумію, щоб вона була якась просто дівчина, яка ні дітей, ні, це не муж і так далі. Но она же уже в статусе жены. Я не то, что хочу ее защищать, но просто мне эта история, типа, содержанка. Как-то вот пытаются постоянно, вот, типа, если муж старается, что-то покупает, делает, понятно, содержанка, да, Жди прикольна реакція людей на мене, типу, та це якась фіфа, живе на все готове, тільки бігає по салонам. Мене зовсім ніяк не ображає таке, тому що я знаю, хто я і що я. Я блогер вже 4 роки. В Полтаві я вважаюсь топовим блогером, мене всі знають. В мене 125 тисяч підписників, я роблю огляди, реклами. Є товари, які ти не рекламуєш. Так, я не рекламую секс-шопи, казино, гадалок оці. А чому мені секс-шопи не пишуть? Я такий, і так, вашому вниманню представляється шикарний масажер .g. Ти поняла? Я знала, що я спросила, дівчинки. Ти б мене прорекламувала? Ні, в мене немає ніяких виключень. Секс-шоп можна було б і прорекламувати. Ну, я ж говорю, блін. Секс-шопи, я відкрит к предложениям. А чому в ні? А скільки ти заробляєш на цьому блозі? Більше 6 тисяч доларів на місяць. Так. Ти собі насправді. Почався мій шлях, якщо можна, до успіху, ще з університету. Я навчалась у Полтаві в університеті економіки і торгівлі на спеціальності менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Але так склалося, що я жодного дня за спеціальністю не працювала. Тому що сидіти на одному місці, якусь роботу монотонно робити, зовсім не моє. Мене запросили прийняти участь в міс університет. Я отримала перемогу. Потім міс Полтава, я також там перемогла. Потім королева Полтавщини, і хто переможниця в цьому конкурсі, її запрошують на конкурс «Королева України». Для мене конкурси краси – це завжди таке куплене мероприятие. Три красуні, проплачені спонсором. Я не участвовал, не знаю. Я знаю, що ти... Ну, то, що такі є конкурси, да, ми в «Супермамі», помните, смотрели, типу, которая там 30 корон накупила, там скидывали взносы, то есть понятно, що такі конкурси є. Всі ли такі? Ну, наверное, нет. Ну, мені так хочеться верити. Такі конкурси оплачують папіки або кавалери. Є такі, тому що коли дівчина в номері зустрічається зі спонсором, то вона буде в трійці. Хто б платив за твої оці всі корони, нагороди, участь твою? Все сама, Ніночка. Напевно, це був якийсь любовник, либо спонсор. Можливо, вона теж шукала собі якогось багатого там папіка на цих конкурсах. На конкурсах краси візажисти робили мені макіяж. Мені завжди щось не так було. Я вирішила піти на курси візажиста і стала топовим візажистом Полтави. І завдяки цьому я почала набирати свою першу аудиторію в Інстаграмі. Тому що я любила робити такі відео, типу, до і після. Це так прям вау-ефект був. Так як я теж в сфері цій кручусь, мені цікаво, який макіяж ти б мені порадила? Я би тобі робила макіяж типу смокі. Тому що він візуально піднімає на вище повіку і змінила б форму бровей. Я про брови в житті ніколи не задумувалась. Якщо я ще буду время тратити на свої брови вмальовувати, ну, в мене нема на це часу. Якщо ти не проти, 10-15 хвилин я тобі зроблю повний макіяж. Я з задоволенням. А ну давай, мені цікаво, от наскільки ти її зможеш преобразити. А ну давай прямо, і ми постараємося адекватно я оцінити. Я погодилася, щоб побачити руку професіонала. Я давай. Пішла вмилася. Почнемо наш макіяж зі зволоження шкіри. У тебе дуже гарний стан шкіри, нема зморшок.
Мені 40 років, але я не користуюся ні пудрою, ні тональною, ні сироваткою. Все, що є на мені, це природня краса. Навіщо портити своє лице тональними кремами, якщо твоє обличчя повинно дихати? А чим ти умиваєшся? Милом? Ну, у мене є господарське мило. Що? Радикально. Якби я вмилась господарським милом, на ранок вже просто від зморшок я б себе не впізнала, як пергамент було б обличчя. Тобі 33 роки. Угу. Я бачу, що в тебе губи вже є. Мої від природи тоненькі, як у тебе. Я хотіла їх збільшити. Я так розумію, скули або лоб. Скули мої. А лоб? Кололи, тому що в мене міміка дуже подвижна. Ну, мені вже нравится то, що хоча б вона не отрицає. Да, говорит, лоб колола, а не знаєте, от бувають такі, які... Нічого, все моє родное, от вообще, от чуть-чуть губки подколола, а так... Ну, хоч. Ну, у мене просто такі зморшки. Грудь, я вижу, зроблено. Гарно. Якщо моє обличчя буде потребувати якоїсь операції типу підтяжки обличчя, я спокійно піду і зроблю це. Я не буду ходити з такою вищою мордякою, як у Пітбуля, щоб воно там трусилось. Вроді не труситься ще. А ще й помітила, що в тебе вініри. Це не вініри, це керамічна реставрація. Мені не подобалася форма моїх зубок. І я хотіла рівні зробити. Керамическая реставрация, это что, другое? Вот я вот на следующий выпуск уже, наверное, буду с новыми зубами. Но у меня будут композитные виниры, я уже в прошлом выпуске говорил. Повторяться уже не буду, очень долго по времени, чтобы не уничтожать свои зубы. Можно было зубы сделать на тон темнейший, чтобы они не сразу так кидались в очи. Тому що видно, що вони, ну, типу, зроблені. Ну, якщо вже робити, то так, щоб всі охалі-ахалі. Скільки це коштувало? $2000. А, так это, наверное, у нее тоже композитные виниры. Ну, потому что композитные, да, вот я тоже вот, буду делать и так далее. Они вот плюс-минус там где-то так и стоят, даже дешевле я буду делать. Гарна посмішка, вона додає впевненості. Я можу сміятися на всі 32. Да я и так сміялся, просто прикольно думаю, сделаю себе зуби. Типа у меня такой момент просто был. Тем более, говорю, то есть зубы уничтожать не надо, давайте повесим. Мне понравится, сниму. Многие писали, что чен там, у них там маленький срок службы, там 7-8 лет, потом их нужно переделать. Ну да, типа потом там шлифанул как столешницу. Захотел, снял чертям собачьим. Вот, господи. А не вот так закрываться. Коли ты робила груди? Ревно у меня в этом плане комплекса нет. Я же говорю, я лично делаю зубы, прикольно, интересно, давай попробуем. Не понравится, сниму нахрен. То есть, никогда по поводу своих зубов не комплексовал. Но если можно что-то такое интересненькое сделать, почему бы и нет? Я вам покажу, а вы потом оцените результаты, скажете. Коли были выборы нашего президента Украины. Это символично? Ну так ходить. Специально. Для Зеленского. Сколько это коштует? Тогда это коштовало $3500. Я пропустил, на чем говорили? Это круто, коли офигенно, грудь. А, сиси $3500. Коли ты ловишь погляды, оточуют. Надо себе еще сиси сделать. Представляете, так чем, так вот с грудью, бля. Тут... Ладно, не буду, я же там перестараюсь. И кажут, які в тебе класні сиськи. Тобі подобається? И тільки мені це подобається. Вот я пересадку волос кодел, кто помнит, то есть, вот смотрите. Ну, лично мне очень нравится, то есть, кто помнит чем-то, тут у меня залысины были и так далее. Вот, и вот в конце 21 года, типа, сделал в декабре. Ну, хорошо, типа, почему бы и нет. Я б не зробила собі груди ніяким образом. У мене, що після 9 класу стоячі, що в мене і зараз. І у мене стоячі. Хоча викормила двох дітей. А можна до них доторкнутися? Не викармлюю. На. Льоха не хоче брати мою волосату сіску. За який крінж. І, скоріше всього, там глака не знайде. Прикольні такі. Хочеш мене потрогай? Какой интересный выпуск. Это свои натуральные. Представляете, так мужики бы встретились, бы так он его трогает, говорит, хочешь у меня потрогать? Давай. Не, ну тоже прикольно. Упруги такие, ну не відчувала, что они не справжні. Мне сподобалось, я сами тоже такие хочу. Чи можна з такими грудьми кормити дітей? Так, да. Вигодовування можна. В самоліті літати можна? Перевіряла. Пригати воду з висоти можна? Не лопаються. Як бачиш, вони ж зроблені ж не з шаріка. Хто за ці всі прелісті твої платить? На той момент це був мій другий чоловік, він це оплачував. А, це не перший муж, а то вже третій?
А зараз вона з ким живе? Щось я не розумію. Скільки в неї чоловіків? Ага. Ну що, ти готова себе побачити? Я готова. Ні, чому неплохо зробила, серйозно. Да, реально, мені не хуже стало. Мені дуже подобається. Тіні вона нанесла такі, як я люблю. І брови вона вивела більш м'яку форму, а от іменно тонування мого обличчя, як на мене, занадто. Ніна стала жіноча, така м'яка. Дівочка-дівочка. Я теж, типу, не хуже, так. Для дуже важливо. Твоя краса. Угу. Але ти в магазин можеш вийти не нафарбована? Ні. Мені важливо макіяж мати гарний, гарно виглядати. А, серйозно? Те, що Альона не може вийти без макіяжу нікуди, ну, да, свідчить про те, що вона не впевнена в собі. Альон, я без макіяжу хожу. Чи ти могла б зараз піти змити макіяж і бути така, яка ти є, натурально? Я не буду одна йти зараз це робити. А чого повинна, коли сидять інші дівчата, іти вмиватися, щоб вони були нафарбовані, як чухала, сиділа вмита? Вона дуже зациклена на красі, зовнішністі, і без макіяжу вона просто себе не відчуває жінкою. Жінка має за собою доглядати, особливо після 30 років. Я ходжу до тренажерного залу тричі на тиждень, ніколи не пропускаю. Також я слідкую за фігурою в плані харчування, тому що я схильна до повноти. В дитинстві я взагалі була прям гадке каченя. Така щекатка, отакі ляхи. В школі, коли дівчата вже почали там перші свої стосунки, я сиділа і вдома читала книжки, бо я нікому не подобалася. В 10 класі я вже почала себе змінювати сама. Я правильно почала харчуватися, я навіть ходила на ті тренування, на шейпінг, на маршрутки їздила через все місто. Я декілька днів назад бачила твою сторіс, де ти привезла дитину до школи, угу, і тобі дочка сказала, що ти мене більше так не привозь, мені за тебе стидно, щоб ти була з макіяжем. Як ти на це відреагувала? Так. Я посміялася з цього, мені не образливо, тому що вона бачить перед собою завжди такий приклад. Що там така за донька, що їй так важлива зовнішність мами з макіяжем? Стоп, сторіс була, і ще раз, дочка пожаловалась на те, що мама була накрашена і привезла накрашену її в школу? Це образило, тому що я повинна бути для неї самою найкращою, і не треба мене соромитись. Ніхрена не поняв. Виховуючи доньку, мами часто кажуть їй, що вона обов'язково має бути красивою. Надмірний акцент на зовнішності формує у дитини зацикленість на її вигляді. Крім того, вона інших буде оцінювати винятково за зовнішністю. А це може створити проблему з комунікацією майбутньої жінки. До того ж, дівчина вважатиме, що краса дорівнює успіх, що зазвичай не так. Тож, крім компліментів зовнішності, звертайте увагу на розумові здібності та моральні якості маленької дівчини. Можемо познайомитися? Вона вже чекає в своїй кімнаті, тож запрошую вас. Дитяча дуже мила, рожеве крісло, іграшки, підсвітка. Прям така кімната Барбі. Це моя донька Ліза, якій 9 років. Привіт, Ліза. Барбі, це прям все розове. Така куколка. Волоси накручені, длінні, такі глазки, сонечко таке. Сьогодні записала її в салон краси, тому що хотіла, щоб вона була гарна. Дуже гарна. Ліза, ти так гарно вдіта. Дякую. Це мій самий найкращий образ. Весь одяг в камінчиках, блистить. Ліза, як зірка. А тобі подобається гарно вдягатися? Звісно. Я ж дівчинка, я повинна гарно одягатися, а не в одному теж. Як часто ти міняєш образи свої? Ну, в принципі, кожен день. 9 років, кожний день новий наряд. Це вже перебор. Ну, не новий наряд, а просто може образ змінити, а потім знову водити через неділю в плані цього. Там не говориться о том, що 365 у нього одежд, і кожен день це по-новому. Це ж у неї в голові будуть тільки одні шмотки.
Ну, я моєї Лізи є все, про що може мріяти дівчинка. Новітні гаджети, ляльки, іграшки, стильний, гарний одяг. Вона як лялька в мене. А в чому ти ходиш в школу? В нашій школі можна одягатися як хочеш, тільки не Гуччі, Левітон. Поняли. Це вже перебор. А що це таке Гуччі? Це такі популярні одяги, які дуже дорого коштують. Щоб другі... А в тебе є такі речі? Ні, я ще маленька. Ну, коли мені буде 12 років, то вже можна. А чому саме 12 років? Папа розрішив 13, але я вже передумала на 12. 9 років ще рано такі знати бренди, але дитина знає про це, тому що це носить мама і часто про це говорить. А коли ви ходите з мамою по магазинам, ти сама обираєш одяг? У мене немає смаку, мені обирає мама. Чому ти вирішила, що в тебе нема вкусу? Мама сказала, так? Тому що може бути на мене ковтинка завелика, дорого коштувати, а я ще на цьому не розуміюся. Я зрозуміла, що мама нав'язує дитині, в чому їй ходити. В тебе немає смаку, я тобі буду підбирати. І в дитини вже заложилося те, що в неї немає смаку, вона не впевнена в собі, чи правильно вона вибере самостійно. Я слідкую, щоб вона ні в чому собі не відмовляла і не була гіршою за інших дітей. Що? Схоже, що вона не спрацювала свої дитячі образи, коли вона сама була у школі гидким каченням, і ніхто не хотів з нею дружити. А свої страхи тепер проєктує на дочку. Мама каже, я не хочу, щоб вона була гіршою за інших дітей. Що чує Ліза? Я сама не дуже, але якщо мама мене одягне більш-менш, я хоча б то не буду гіршою за інших. Да. Звісно, для дівчинки це цілий букет комплексів та невпевненості. Я раджу усім батькам, якщо у вас є якісь пункти щодо виховання дитини, і ви розумієте, що для вас це архіважливо, не йдіть з цим до дитини, а розберіться в собі. Скоріш за все, це саме ви маєте невирішені психологічні проблеми. Лізунь, що в тебе є з гаджетів? Приставка, планшет і 12-й про айфон. Ось. Це тобі коли його купили? Дідусь Мороз подарував на Новий рік. 12-й айфон у 9 років – це занадто. Я би порадила Альоні… Айфон 4-й. 4S. Не так балувати дитину. Вона може виростити розбещеною. А якщо б у нього було б, я не знаю, Samsung би за 2000 гривень, от тут нормально тоді. Ну, дуже ж вопрос тільки в ціні. Що то телефон. Це дорогий телефон, то більш дешевий телефон. Ну, это ж не история о том, что, блин, сколько ей там лет? 9? Блин, я уже прослушал по этому моменту. У тебя есть телефон? Тут же ж момент не в том, что у тебя есть телефон, а в том, что у тебя дорогой телефон. Кожного року намагаюся дні народження святкувати от якось прикольно. Цього року в нас тематика найпопулярніший серіал. Дивіться. Що, Венздей? Круто. Торт не такий був, в стилі руки. Скільки це коштує? 65 тисяч гривень. Що? Я вважаю, що це занадто робити конкурс? Таке свято 9-річній дитині, бо вона захоче більшого. 16 Lexus, 18 віли з басейнами. А ось тут я вже не погоджуюся з Ніною. Бажати мати дороге авто та віли з басейнами – це прекрасно. Сказав Карпачов. Це прекрасно. Віллі в Іспанії нічого не бачу плохого. Сам імею і вам советую. Якщо у вас є можливість дарувати дитині грандіозне свято… Як це делаю я, пожалуйста, не відказуйтесь в этом. Будь ласка, а скільки ви витрачаєте на це? Це не должно нікого. Просто. Тільки ваша справа. Дитині не корисно знаходитись у стані штучної економії та матеріальних обмежень. У дорослому житті це призводить до фінансової безграмотності, імпульсивних покупок та обмеженого бачення власних можливостей. Утім, важливо пояснити дитині, що мета потребує зусиль. Мало просто хотіти дороге авто. Потрібно здобувати знання, вчитися комунікувати з іншими. Інакше мрія так і залишиться мрією. Лізочка, чим ти займаєшся? Повітряною гімнастикою, хореографією,
малюванням, вокалом. І ходжу на англійську мову. Ого, стільки всього. Це дуже правильно. В неї нема дурних мислей. Їй ніколи на якісь байдики і всяку фігню. Ну навіщо дитину так нагружати? І те, і все. Дитині ніколи її відпочити. Сонечного рівенка спасіть. Я вигравала у всіляких конкурсах. Кубок, медаль. Це перше місце. Розкажи, за що? За вокал. Це за пісню. Ліза нам із такою гордістю показувала свої нагороди. Видно, що вона цим пишається, як і її мама. Це плюс і так далі. Вокал, це ж не а-ля 5 часов ти поєш і так далі. Це, я так розумію, мабуть, як я пам'ятаю, теж ходив на вокал. Це там 2-3 рази в неділю по часу. Рекорд. Найшвидше читач 3 клас. І знавець країни. Що там за країни були? Україна, Австралія, Іспанія, Італія, Франція, Японія, Польща, Єгипет, Туреччина. Багато ти країн знаєш. Ліза сказала, що вона ходить на англійську мову, я вирішила її перевірити. Hello, my name is Diana. What is your name? My name is Lisa. How old are you? I'm 9. Okay, what is your favorite color? Pink. Lisa, you have blue eyes and you have what is this? Mouse. And this? Nose. And this? Hair. Hair. Well done. Вона відповіла на всі мої запитання. Видно, що дитиною займаються, що мама бере участь у її навчанні, що вона не просто поклала на неї, типу, роби, що хочеш. Все так рожево та ідеально, що аж дивно. Я захотіла поговорити з Лізою без мами. Альоночка, можна ми поспілкуємося з Лізою наодинці? Звісно, можна. Мені якраз пора качечку перевертати в духовці. Качечку, господи. Мені послышать переворачивати Катеньку в духовці. Какую Катеньку в духовці переворачивати? Я вам говорю, мої уші балуються временами, ну ще раз. Звісно, можна. Мені якраз пора Катечку перевернути. Катечку, все, у мене вже Катеньку. Продати вже... в духовці. Пустіть. Галюни, галюни, приятелі мої. Математика не дуже. Сьогодні у мене було 6 із 7. Повинно бути 7 із 7. Це ж треба, дівчинка настільки хоче бути ідеальною, що їй потрібно бути завжди 7 із 7. І чому ти на 7 не зробила? Ну, у мене трохи пам'ять дірява. Це бувало. А ким ти хочеш стати? Я хочу бути телезіркою. Чому телезіркою? У моєї подружки є канал Фіолетта. Там вона знімає ролики. У неї 22 підписника, але я хочу, щоб у мене було більше. Ти хочеш підписників? А, на блогерам хочу. І хочу, щоб на мене підписався увесь світ. Ого. Ліза, а для чого тобі увага всього світу? Я хочу, щоб до мене підходили і казали, можна сфоткатись? Був такий випадок. Я поверталася зі школи з мамою. І до нас підійшли якісь дві жінки і спитали, можна з тобою сфоткатись, Альона? І ця фотка набрала 200 тисяч лайків. Буття визначає свідомість, дитина в цьому живе, вона це все бачить, вона копіює свою маму. Це вполне закономірно, те, що вона хоче бути зіркою, бо в неї мама зірка. Ліза, а ти хочеш бути схожою на маму? Ну, так не завжди працює. Я хочу, щоб я була такою самою вродливою, а не як зараз. А що тобі не подобається в собі? Мої брови, тому що вони так, навскіз. То ти вже хреново. Ніс може бути великий, уші каплоухі, ну брови. З чого взяла дитина, що в неї некрасиві брови? То вже пішли комплекси. Я хотіла волосся пофарбувати у рожевий. Чому тобі не подобається свій колір волосся? Тому що я ненавиджу цей колір. Рожевий красивіший. Невже Альона їй не прививає любов до себе і сприймати себе такою, яка ти є, з натуральною красою, без якихось перевтілень? Так мама ж себе ж теж не сприймає в цьому плані. Неудивительно.
Альона сама себе не сприймає у натуральному вигляді та займається постійним самовдосконаленням. Тож її донька, ототожнюючи себе з мамою, розуміє, що в ній самій теж щось не так. Та в такій історії немає завершення. Люди, котрі не відчувають себе гармонічно у своєму тілі та не впевнені в собі, не можуть це виправити з допомогою зовнішніх факторів. Скоріш за все, треба шукати відповідь у своєму дитинстві і у ставленні батьків до себе. Чим, можливо, і буде займатися маленька Ліза, коли подорослішає. Судячи з безлічі успіхів дівчинки, вона боїться і потребує визнання. Та чи визнає Лізу Альона? Щиро, безумовно і не за нагороди. Ви давно живете в цьому будинку? Ні. Коли я тільки народилася, ми з мамою і з татом жили в однокімнатній. Ну а потім ми переїхали в іншу квартиру, тому що коли мені було 3 роки, вони розійшлися. Ви ж з мамою жили, правильно? Вона познайомилася з Андрієм, і вони жили разом і зі мною. Угу. А, та не тобі це не отец. Подобалося, так? Та учим. Ну, мені не сподобалося те, що мама і тато розійшлися. Ну, це нормально. Я просто молилася, щоб вони помирилися. Тут нічого удивительного. Цікаво дізнатися Альони, хто такий Андрій і взагалі з ким зараз вона живе, її дитина. Дівчата, нам я думаю, Андрієм. Нам краще піти до Альони і задати їй всі ці питання. Вона жаліла, якби там говорила про второго бившого мужа, тобто не исключено, що це третій, не знаю, муж, її муж. Ліза, я дуже рада була з тобою познайомитись, ти дуже гарна дівчинка. Дякую велике. Матусі знаходять Альону у вітальні. Ліза нам розказала про те, що ви з чоловіком розлучені. Як це трапилося? У мене така дуже заплутана історія, але я почну зі знайомства з батьком Лізи, з Ігорем. Мені тоді було 19, я тільки стала міс Полтава. Я йду по парку, і в цей момент підходить такий пацик з району, Ігор, спортивний костюм, шкіряна куртка, бритоголовий, там шрам, там зуби відбиті. Кладе мені руку на плече, каже, давай я тебе підвезу. Я думаю, боже, яке нагле. Я думаю, що може бути спільного? Це взагалі не мій типаж. Вона була така дівчинка-принцеска і знала собі ціну. А Ігор – гопнік. Я йду, а він спиною до дороги отак іде, а до мене переду. І мені історії смішні, прикольні розказують. Я йду і просто всикаюсь со сміху. Ми домовляємося про побачення. Я побачила в ньому неймовірне почуття гумору, а я дуже ціную цю рису в чоловіках. Ну і мені захотілося пізнати його краще. Я ж коротка спідниця, підбори, волосся накрутила, нафарбувалася, все, звізда готова. А він опять приходить в цьому спортивному костюмі, в кожаній куртці. Думаю, може в кафе підемо, хоч кавою пригостить. І він починає мені оце насипати. Так, малишка, звиняй, зараз бабок нема. Там бабка продавала морожене, не такі ларіки оці. Могу тобі оце морожене купити, у мене 10 гривень. Яка ти вляпалась вообще все? Єсть. Думаю, боже, не хочу, я просто от не хочу. Я відморозилась. Я думаю, що Альоні не нужен був мужик в спортивному костюмі і без грошей, явно, що не принц. Проходить 2 роки, і ми знову зустрілися. Я з подружкою гуляли по парку, і тут він перескакував цей забор. Так несподівано було, якось дуже різко. Каже, 5 хвилин тут посидь, нікуди не дівайся. І ми уходимо. Як потім вияснилося, він поїхав за квітами, в нього грошей не вистачало, він навіть паспорт свій залишив, щоб... Бо йому повірила продавчиня і віддала букет такий великих троянд. Каже, ну яка ж ти була скотяняка, я приїжджаю, тебе нема. Пройшло ще рік і знову ми пересікаємося. В закладі я з подругою... А, тобто реально, типу, чувак поїхав за цвітами, а вона ушла? Трішками він там з другом сидів. Я так дуже такий симпатичний, гарно вдягнений, в неспортивному нарешті. Він мене побачив і скрутив з серветки трояндочку і передав через офіціанта. Це так мило було. 3 випадкові зустрічі – це не випадковість, це сама доля. Він знайшов мене в соцмережі. І ми почали просто спілкуватися з ним. Потім я захворіла. Каже, можна я просто привезу ліки? Мене підкупила його турбота, як він хвилювався, коли я хворіла. Я сама не помітила, як я закохалася. Обично всі ці королеви краси обирають мільйонерів або депутатів. От мені дивно, що міс Полтава повелася на якогось гопніка.
На той час Ігор дійсно змінився. Я побачила, що за зовнішністю у спортивному костюмчику пацанчика приховується справжній чоловік. Він дуже турботливий, щирий і він вміє дбати про жінку. Я закохалась саме в ставлення до мене. Ми одразу почали жити разом. І ми дуже хотіли спільну дитину. Ми прожили рік, і я невдовзі завагітніла. Народилася Ліза. І казка закінчилася, тому що ми жили тоді в однокімнатній, дуже маленькій квартирі. Ще Лізка була дуже неспокійна дитина. Вона весь час прокидалася, плакала. Він злиться, що він не може виспатися. Він зморений з роботи, приходить з мною вставати о 7 ранку. А де працював твій чоловік? Працював в нашому місті. Фури, які займалися товароперевозками по всій Україні. Він директор там, я була в декреті, живу за його повністю рахунок. І він не так багато заробляв, нестача грошей. Ну, ми на всьому економили, ця напруга, вона зростала. І ми дуже почали сваритися. Він мені слово, я йому два, він мені три. І оце було безкінечно, хто кого більше образить. І я вирішила подавати на розлучення. Мені тоді було важко, дійсно важко. Я не хочу зараз плакати, але... Важко було емоційно, важко було прийняти, що дитина буде рости без батька. Вона питала би потім, де тато, чого нема? Ну, я це розуміла, але так далі не могло продовжуватись. Їй респект за те, що вона не здивалась над собою, над своєю дитиною, ну, так само над Ігорем. Вона знайшла мудрість і смілість піти першою. З Ігорем я прожила 3 роки офіційно. Коли я уходила, він мені казав, кому ти будеш потрібна з дитиною, і тобі вже майже 30-ка. Це теж, ну, я взагалі не розумію таких мужиків, які починають отак от давити, типу, та кому ти нужна, і це от, ну, такою бредятину прям, ну, це ужас. За такі слова треба наказати дуже сильно і больно. Хто тобі дав право так говорити? Мене це настільки образило, що я пішла від нього зовсім без грошей. І для мене найголовніше гідність, а не гроші. У мене взагалі не було грошей, і я місяць батькам соромилася сказати, а мені подружка моя купляла продукти, і ліски, і молочко. У мене взагалі нічого не було. Так як я не подавала на аліменти, Ігор виділяв гроші тоді, коли мав змогу. Я нічого в нього не просила. Коли я вже розказала батькам, вони завжди мене підтримували. Вони казали, дитину піднімем, ти не пропадеш, ти в нас розумничка, будеш працювати, ми тобі допоможемо, чим зможемо. Поддержка. І батьки мені віддали квартиру, яку вони тоді здавали, щоб заробляти на ній. І тоді вже я там жила окремо з Лізою. Я ж візажист, я відвозила мою Лізу до батьків і з 5 ранку до вечора я робила макіяж. Я заробляла і мені вистачало. Донька говорила, що в тебе з'явився якийсь Андрій. Ми так і не зрозуміли, хто він такий. Тут, коли здесь? Я відмічала вже розлучення, з дівчатами пішли в караоке, я з мікрофоном співала, виспівувала. І познайомилася там з Андрієм. І ми почали зустрічатися. Коли я зрозуміла, що у нас серйозні відносини, тоді ми тільки почали жити разом. Через рік ми одружилися. Коли Альона осталася сама, вона зрозуміла, що їй треба шукати фінансову підтримку. Це Андрій був спонсором твоєї краси. Так. А шуба, Луї Вітон, це його годинник з брильянтами, теж він. Да. Він багато для мене зробив. Андрей. Я йому за це вдячна. Хоча Альона і розказувала, що вона не содержанка, але передивившись цю ситуацію, розумієш, що Альоні важливо фінансово бути забезпеченою. Та, мені кажеться, многим жінкам, взагалі, хто, блін, хоче сім'ю строїти, я думаю, для жінчин важно мати цю фінансову безпечність, розуміння, що все окей. Блін, ну який чоловік скаже, а мені взагалі насрать, я взагалі одні труси ношу 10 років і нормально себе чувствую. Ну, я, звісно, утрирую і так далі. Ну, блін. Як Андрій відносився до Лізи і які в них були стосунки? Коли ми одружились, вона мала була там 3 рочки. Він дуже гарно до неї відносився, як до своєї дитини. Але вона його, звісно, не називала татом. Я зразу сказала, це твій друг, ніколи його не називай так, бо в тебе є свій власний. У мене така була позиція завжди. Спочатку вона дуже така була слухняна, коли почала дорослішати в 6-7 років, вона йому почала огризатися.
Наприклад, він сказав: Ліза, прибери іграшки. Ну, і вона могла, типу, казати: в мене є свій тато, ти мені не тато, щоб таке казати. А потім вона почала задавати питання: мама, а чому ви розійшлися з татом? Мамочка, може це через мене? І вона, коли це казала, боже, мені так її було шкода. Кажу: Лізочка, в мене своє життя, в тата своє життя, але ми тебе дуже любимо. Ну, молодець, діти важко переживають розлучення батьків, адже не сприймають, що батьки можуть жити окремо. А тим паче, що у мами чи тата з'явиться новий партнер. Це повна руйнація світогляду. І, звісно, дитина починає шукати причини цієї трагедії. Зазвичай вона знаходить їх у собі. Адже діти по своїй природі доволі егоїстичні та схильні сприймати все на свій рахунок. Тож перше, що ви маєте пояснити, що дитина в жодному разі не винна в тому, що сталося. Якщо вона не хоче йти на контакт з вашим новим партнером, не змушуйте і не сваріть. Краще запрошуйте її до спільних ігор та відпочинку. Можливо, для неї треба більше часу для прийняття нових обставин. Я вам одразу не сказала, мій другий чоловік з Росії, з Москви. Він вирішив переїхати і жити зі мною, отримав громадянство України. Починається війна. У нас дві кімнати, він російський дивився новини. А я в іншій кімнаті українській. Оце ми так стикаємося в коридорі. У мене закипало все настільки, що... Второй муж. А то у нього був перший муж, який гопник. Потім этот второй муж, это какой-то Андрій? А это не Андрій, который был в этом доме? Ми почали дуже сваритися. Блін, ти живеш зараз тут в Україні, ти отримав паспорт українця, і видно все одно оцю проросійську позицію. Мене це приводило в якесь бешенство. Я думала, я щось таке важке з її погалискати. Прийди в себе. Я поки не понял, про кого ми говоримо. Було 6 березня. Моя кума з Харкова з дітками їхала за кордон. І ми от разом виїхали. І потрібно було швидко вдягатися. Знаєте, що в шоковому стані вдягла? Думаю, боже, якщо я сюди вже не потраплю, в свою квартиру, ну, все буде зруйноване. Я найдорожчі свої ці речі вдягла. Луї Вітони, оці, що в мене на підборах, сумку, шубу норкову. Отак стою, думаю, боже, яка я дурна, що я роблю? І в останній момент, думаю, боже, нафіга воно мені? Я отак все лишила, оділа саме звичайний спортивний костюм, зібрала саме необхідне, швидко поїхали. До вокзалу мене на машині віз мій чоловік Андрій, а вже проводжав мене з Лізою Ігор. І коли він нас саджав у потяг, він сказав: Лізочка, я тебе люблю і тебе також, Альона. Потім мені написав повідомлення: повернешся, народиш мені сина. Я дуже здивувалася. Ну, мені було чомусь приємно це чути. Я подумала, що він, напевно, досі мене кохає, раз хоче ще від мене сина. Я приїхала до Італії і буквально через тиждень вже посварилася з Андрієм. І він мені написав: не пиши мені більше, не дзвони. Я написала і не дзвонила, і мені. Ігор, батько Лізи, кожного дня мені телефонував, писав: у вас все добре, дівчата, вам щось може допомогти, щось. Короче, то есть первый муж, который а-ля гопник, он потом начал снова, типа, к ней подкатывать, и что он хотел от нее сына. Все, теперь я въехал. И она подумала, может быть, обратно вернуться к этому первому мужу, потому что второй... Передати, ну, все, розумієте, наскільки він переймався. І тут величина коробка, це Ігор домовився, і мені привезли квіти, ліски, м'яку іграшку і цукерки. І він написав в записці: «Please help me to surprise my wife». Мені було дуже приємно. Хоч і пройшло 5 років, він все одно називає... А це був Ігор чи ні? Це, типу, отець його тут? Твоєю дружиною. І це, не дивлячись на те, що вона проміняла його на мішок з грошима. Я отак це, знаєте, як на ваги. Ти ставиш одного і іншого відношення. Піліна отак упала в мене з глаз. Думаю, отже, мабуть, воно, а не ото. І Андрію написали, що ми будемо з тобою розлучатися, тому що для мене це ненормально, ми і так сварилися, але те, що ти навіть не намагаєшся дізнатися, що ми і як, ну, мені таке не потрібно. Бо його реакція була взагалі феноменальна. Ок. Війна змінила весь мій світогляд і допомогла зрозуміти, що насправді важливо. 5 років прожити, і ми навіть не поговорили про це. Дуже дивно так. Можливо, в нього таких і почуттів сильних не було до Альони, що він просто зник. Альона молодець, що пішла від нього, я б зробила б так же.
коли я повернулася в Україну, Ігор нас зустрічав. Ми з'їхалися, і з липня місяця ми живемо разом. З того часу я ні разу не збирала речі і нікуди не від'їжджала. То ти повернулася до Ігоря? Так. А, так, блін, просто я його сразу не узнав. Тобто це показували Ігоря этого, который а-ля гопник. Тобто вже по факту знову живуть мама, папа і ребенок вместе. А, вот что тогда в начале видео ребенок так и с папой так обнялся. Про це мріяла Ліска. Мене ця історія дуже вразила, як все-таки всесвіт зводить людей через... А то есть потом Ігор піднявся, то есть там дом і так далі. То есть а-ля, Ігор заработав, это тот случай, когда сначала ти паспорт закладываєш на цвяти, а в итоге потом строїш дом. Відстані роки. Блін, ну це реально доля. То це Ігор побудував цей дім? Так. А з Ігорем ви зараз живете за Лізи, чи ти його таки дійсно кохаєш? Та дійсно його кохаю. Ми подорослішали, ми зробили висновки, більше поваги один до одного. Тепер і нема такого, як було. Не можна ж повернутися до людини після 5 років, не маючи почуттів. Зато можна повернутися до людини, яка от строїла дом 360 квадратних метрів. За ці 5 років Ігор із хлопчика у спортивному костюмі перетворився на справжнього чоловіка. Хочу вас запросити на вечерю. Тобто, по факту, це не третій. І познайомити нарешті з Ігорем. А це вернувся перший. Цікаво, що там за такий пацик з району. Дівчата, уточка маринована апельсинами та яблуками, салат з грушею, з хамоном, з сиром дарблю і з манговим соусом, салат «Цезар», капрезе-салат. Виглядає дуже естетично. Вона, як господиня, проявила гостинність по вищому розряду. Молодець. Боже, як смачно. Супер. Просто в роті тане. Утка, м'яка і сочна, дуже мені сподобалось. А тепер, дівчата, я хочу познайомити вас з моїм Ігорем. Він вже приїхав і чекає на зустріч. Котя! Все, точно, так. Я таким його і уявляла. Ну, мужик такий, мужичара. Добрий вечір, мене звати Ігор. Привіт. Раді вас вітати у нас вдома. Привіз вам трошки весни. Цвіти? Котечка, тобі моя любов. Спасибо, Жайк. Отак. Дякую. Кирпанчики. Дякую. Моя ляля ще маленька осталась. Я була в захваті. Я чуть не розплакалась. Любій жінки це приємно. Мені... Я так понимаю, он і дочки, да, подарил прямо? Это прям... От це мені подобається, коли, типу, і дівчатки свої. Було приємно в 100 раз. Дуже раді з тобою познайомитись. Ми дуже багато про тебе чули. В основному хорошого. І, знаєш, ти зайшов так, як вона про тебе говорила, коли ми познайомились перший раз. Хоч ти не в спортивному костюмі. Сьогодні постарався, Йос. Що на нього не надінь, сразу видно, що пацика з району можна вивезти, а район з пацика – нельзя. Ігор, скажи, а чим тебе вразила Альона, що ти 3 роки не давав їй проходу? По-перше, вона мені сподобалась як дівчина, зовнішня. Фігура, обличчя, волоси – красива, сексуальна. А потім вже сподобалась тим, що не відповідала взаємністю і хотілося її... Завоювати, йо-моє. А потім вже влюбився. Влюбився, так влюбився. Альона одразу так розтанула і стала така кішечка. А як тобі сподобалось те, що вона тебе футболила постійно? Чоловікам це цікавіше всього, тому що якщо доступно все з першого дня, то на другий день з ней дуже цікаво. Це ж мужський, блін, характер. Тим більше у нього такий охотничий прояв. Альона зараз в такому образі красивому. Як ти дивишся, що був перед цим чоловік офіційний, який вложив в її красу такі кошти? Ні, ну в мене немає, мабуть, невпевненості в собі. Може, Альона і сама, звісно, вклалася. Вона у нас, дівчинка, заробляє гроші нормально. Цей питання навіть ніколи не поставав в голові. Чоловік, не чоловік. Я думаю, збрехав. Мені здається, що йому все одно неприємно.
неї є. А що скажеш такое? Давай щось тобі сісі витащим і нове вставим, то катір за мой счет, или що он должен делать? Де одягу, сумки, годинник з діамантами. І опять же ж таки, дарив це не ти. Як ти дивишся, що вона цими подарунками користується? Мені пофіг, чесно. Йому не п***ло за діло, він просто не показав це. Я б як жінка не одягала б речі, які дарував мені інший чоловік, із поваги до нього, щоб не ділати йому больно. Так що мені тепер всі Louis Vuitton повикидати, котрі по 2500 доларів? Якби у Жанни були ці бренди, я подивилась би, як вона це все славненько викидала би. Які були твої відчуття і ставлення до того, що на протязі 5 років у вихованні дитини брав участь інший чоловік? Ну, неприємно. Для будь-якого батька. Те, що його дитина живе з іншим чоловіком, це його біль, я вважаю. Гарно, коли рядом батько і мати. Ніхто цього не замінить ніколи, наверное. А ти знав про те, що ваша донька мріяла, щоб ви були разом? Та, звісно. Вона завжди за мною скучає, я приїжджаю, її забираю. Проходить час, як будь-яка дитина, їй хочеться до матері. Але вона не хоче її батька відпускати, це була така проблема завжди. Вона плакала. Скажи, а що ти відчував до Альони на протязі цих 5 років? Вдячність за те, що є сліза. Альона завжди була матір'ю моєї дитини. Навіть коли ми не були разом, я відчував, що зв'язок цей не втратився. В який момент ти зрозумів, що ти кохаєш Альону і хочеш бути з нею разом? Мабуть, в той момент на вокзалі, коли вони від'їжджали. Єдина людина, яка могла увести мою дитину від війни, це була вона. Я думаю, що Ігор повернувся до Альони не тільки раді доньки, а раді того, що вона тепер гарна, сяюча, востребована. Ну там на фотографіях, коли вона була з ним, вона теж була не страшна. Давайте так, там показували фотки і тому подобне. Вона самореалізована жінка, а не замучена мама. Ну, діло, тут ви хочете сказати, що ось тут вона страшно виглядить? От серйозно? Ну, от фотографії, коли от ребенок маленький, вони ще були в місті. Ну, ось тут що, вона реально страшна? Ну, такий бред говорять. З маленькою дитиною. Той час, коли Ліза була з Альоною за кордоном, як ти переживав цю розлуку? Та я боявся втратити їх обоїх. Дуже хвилювався, щоб вони покинули Україну, тому що була дорога через Київ. В той час Київ бомбили, стояли вони там довго, повні темряви. Потім, поки вони доїхали, розмістилися, теж переймався. І от після цього проснулася відповідальність за Лізу. І тоді я зрозумів, що за Альону я теж переймаюсь дуже, і що люблю її знову, і хотів би бути з нею. Я впевнена, що на всьому протязі цього часу він її любив. Війна була як почва, коли це все проросло. Ви сильні особистості, нарешті ваші пазли зійшлись, я думаю, що це окончательно. Сподіваюся. Ми не маємо права так підвести Лізу, да, тому що вона вірить і дуже хвилюється, щоб мама і тато були разом. Да, я думаю, це любому ребенку хотілося б. Історія кохання Альони та Ігоря чудова, приємно почути про такий фінал їхніх відносин. Ну, та рідкість так, що прозайтись. Але в мене декілька питань щодо виховання дочки, бо саме тому ж ми тут і зібралися. Ігор, коли я спілкувалася? Ну, мені все дуже навіть неплохо, как бы. Я не думаю, я навіть думаю, що Карпачов може дати 10 балів. Ну, ми ще четверту маму не бачили. Єдине, да, що по ребенку, от у неї как бы комплекси вже такі, типу, що мені потрібно міняти, я некрасива, от ця от неуверенність. От, мабуть, от над цим можна було б поработати. З вашою донькою мене вразила її фраза про те, що вона хоче стати суперзіркою, мати весь світ підписників. Як ти ставишся до цього? Поки що вона для мене маленька дівчинка. Я не уявляю собі, як це буде. Я не бачу нічого поганого. Це дитячі мрії. Вони були в кожної з нас. Завжди ну, треба прагнути взросла, до найвищого разне, да. рівня. Альона, мене здивувало, що дитина у 9 років знає такі бренди, як Louis Vuitton, Gucci. А повинна була знати, що, блін, носки житомирські? Или... ну, знает бренды, H&M, не знаю, Бершка и тому подобное. Я очень люблю кроп. Та що в неї вже є 12-й айфон. Угу. Я вважаю, що ви надто сильно її балуєте і дозволяєте багато на її вік.
Вона ж вам не сказала, що в неї є ці Гуччі та Луї Вітон в 9 років. Правильно? А телефон у неї був 7-й, і ми її купили 12-й, хоча вона мріяла про 14-й. Ну тут я согласен. Странно, как по мне, вот это вот придирки, почему у нее iPhone. А если уж был бы Samsung, тогда вопросов нету. Такое чувство, что типа, мне кажется, сейчас, я не знаю, ну, ребенок в 10 лет, ну, наверное, точно с телефоном ходит. Просто не все ходят с айфонами. Ну, как минимум, телефон для связи, со школы и так далее. Это не проблема. А вот если уже подороже, мажоры. Дитинство в мене було бідне. Мама була вчителем, папа майстром буровим. І так було мало грошей, що мені було 6 років, але я не все життя запомнила цю історію. Ми пішли на базар купити мені нові чоботи. І тут якійсь дитині купили нове взуття і стоїть старі чоботи. Тато дивиться, так це якраз наш розмір. Ми зекономимо. І будеш в цих ходити. Я так тоді плакала. Тому я хочу моїй доньці дати те, чого не було в мене в дитинстві. Коли вона перегибає палку, не забирається все. Ці айпади, телефони, книжка в руки і більше ніяких гаджетів, шмаджетів. І на 2 дні забирав, і на 3. У нас такі покарання. Я зовсім не боюся, що Ліза виростить розбещеною дитиною. Тому що як ми можемо їй дарувати щось, так ми можемо її і наказати. Бажаю вам чути один одного. По вас видно, що ви дуже один одного любите. Я. І малого сина. Дякую. Да, сина надо. Вони один одного шалено люблять по-справжньому. Наче перший раз. Дівчата, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали в нашу сім'ю, за ваші поради. І хочу підняти цей келих за вас. Ну, все а очень даже неплохо. Были моменты, мы уже о них обговорили, но... методы выхования на думку Дмитра Карпачева. Доброго дня, Дмитро, дуже приємно. Я не думаю, Дмитро, що вам сильно отчитывать будете. Слухайте, от начебто все у вас добре, окрім одного епізоду, який мене засмутив. Який? Да? Ви формуєте у дитини занижену самооцінку. Чому? То, що я сказав. Вона зараз зростає з думкою, що у неї щось не так зі смаком. А у вас смак ідеальний. Те, що у дорослої людини зазвичай смак кращий, ніж у дитини, ну це ж зрозуміло. Але смак – це та якість, яку можна набути. І для того, аби у дитини… І взагалі на вкус і цвіт ці фломастери різні. Для того є різні стилі. Кому-то взагалі, ну нахрен не подобається, а кому-то прям вау. Я на самом деле всегда говорю, коли Снежка там покупає якісь вещи, говорить, як тобі? То есть я говорю, тобі нравится? От реально. Говорить, да, мені нравится. Супер, бери, типа. Ну, потому что, ну, в основном у нас вкусы совпадают. Редко бывало такое, когда она делает, я так смотрю, типа, ну, Снеж, наверное, как-то вот подумай, она смотка, может быть, ну, да. Поэтому хотел у тебя спросить. А в основном всегда, когда она берет, ну, то есть, у нее хороший вкус, и она вот берет, говорю, Снеж, я смотрю, да, классно, реально, то есть, либо, главное, я говорю, чтобы тебе нравилось, чтобы ты носила, в первую очередь, для себя, а не для меня. И она такая, мне нравится, ну, если нравится, все, берем, вот. Не з'явився смак, по-перше, вона має вірити в те, що в неї той смак є. Да. По-друге, ознайомитися з базовими правилами поєднання кольорів. Да, я думаю, теж вважаю, що якщо ти хочеш как бы, немножко розбиратися в этом, то ну, є ж ті вот, курси стиліста, я не знаю, да, вот это вот, как комбинировать цвета, там, що спортивні штани з рубашкою не сильно підходять, ну і тому подобне. Розумієте, до чого я? Так, я розумію. Да. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Бо для дівчинки розуміння того, що в неї немає смаку, може бути справжньою проблемою. Добре. Буду намагатися, щоб надалі вона обирала сама собі одяг. Навіть якщо буде щось недоречно, вона дитина, це абсолютно нормально, нехай сама це все робить. Знаєте, от що важливіше за смак? Відсутність залежності від думки інших. У мене є питання до вас. Як виховувати дівчинку, щоб вона була одночасно і впевнена у собі, але щоб в неї не була завищена самооцінка, щоб вона не зазнайкою росла? Звісно, важлива золота середина. Але якщо ми не можемо себе убезпечити від перекосів в той чи інший бік, нехай дитина краще себе вважає пупом землі і вірить в те, що навколо неї обертається всесвіт. Чим заніжена самооцінка? Ніж вважає, що її місце десь там під плинтусом. А чому у вас виникло це запитання?
Зараз у них у всіх є телефони, тіктоки, вони підписані на дитячих блогерів, і вони дивляться і переймають манеру, як оці кумири їх ведуть себе, як вони спілкуються. А діти навіть слова переймають. Я кажу, звідки ти це взяла? Каже, так в мене весь клас підписаний цього блогера. Я також хочу бути як вона. Дивіться, це нормально. Ваше завдання, по-перше, не сприймати це настільки суттєво, а по-друге, сформувати у дитини критичне мислення відносно того, що вона бачить. Аби дитина могла для себе розуміти, до чого це все призведе. І якщо це може дозволити собі робити той чи інший блогер, який це робить задля хайпу, то робити це в звичайній атмосфері, ну, воно якось непристойно. Тоді вона зможе відрізняти, нужно разговаривать, объяснять. Де життя у кадрі, а де життя звичайне. От саме так ми пояснюємо з Ігорем їй. Ну, вона не може повірити, що це насправді. Якщо вона обирає це як професію, то це зовсім інша справа. Але ж якщо вона не хоче бути професійним блогером, то тоді виникає питання, навіщо їй переймати ті навички, які у реальному житті не спрацюють. Якщо ви їй це будете пояснювати, вона рано чи пізно це зрозуміє, бо у вас досить розумна дівчинка. Дякую. Тут дуже важливо розуміти, що вона зростає в певному середовищі. І якщо там це модно, а ви не хочете, аби ваша дитина була білою вороною, з якою б всі глузували, то не треба забороняти їй це дивитися, але обов'язково треба сформувати виважене ставлення до того, аби вона була в тренді, але розуміла, що цей тренд, він тимчасовий, він недоречний вдома. Тим паче ви і сама, блогери, можете навіть на власному прикладі пояснити, що життя у кадрі та звичайне життя – це різні речі. Дякую, Дмитро. Я зрозуміла все. На все добре. На все добре. А чи в тренді Альона у своїх конкуренток покажуть їхні оцінки? За виховання дітей я Альоні ставлю 8 балів, тому що вона дуже балує свою доньку. В 9 років 12-й айфон – це не зовсім правильно. За хазяйновитість Альоні я ставлю 9 балів. Вона дійсно показала себе гарною хазяйкою. На неї все чисто, на все блистить. І вечерю вона приготувала сама, засервірувала гарно стіл. І саме головне, що все було дуже смачно. За самореалізацію я Альоні ставлю 9 балів. Вона сама сьогодні... Слушайте, ну це один із немногих случаїв, коли і мами тупо не валять. Буває ж такі, так заніжають, що просто неадекватно. А тут як-то... Досягла. Взагалі, у мене лично питання немає. А наступною показові виступи перед конкурентками влаштує Діана. Вона отак розставляла ноги. Ну, на показала все. Я професійна танцівниця. У нас є свій шоу-балет, який гастролює світом. Але чим обернулися для Діани гастролі окремо від чоловіка? Я приїхала з сюрпризом. А скільки ви не бачилися? 9 місяців. О, Боже! І що про все це думає її чоловік? Повірте, во. Просто во. Ну, тут нарізали, як би, я не думаю, що там він прямо об этом говорив, но... Що во? А також фінальні результати, які вразять навіть Дмитра Карпачова. Хоч я на цьому проєкті вже бачив багато, ваша четвірка мене здивувала. Полтава опозорилася на супермамі. А, да? Ну, посмотрим, как бы уже в следующем выпуске, что ж там так заопозорились, что ж там произошло. Что скажете? Ну, как по мне, очень даже неплохо. То есть эти моменты вот Карпачев тоже подчеркнул, которые так бы меня тоже напрягли. А в принципе, имеет место быть, да. С радостью прочитаю ваше мнение, ваши комментарии. Буду очень благодарен за лайк. И увидимся уже в новом выпуске Супермамы. Всем пока!